Наразі в області триває процес осіннього зариблення водою. Сьогодні до Сутиського водосховища заселили 1 тонну мальків коропа. Вага одного – 30-40 грамів. Петро Васильович на березі вже 2 годину. Прийшов, каже, раненько, аби зайняти місце. Поки нічого не зловив. Минулого року риби, переконує, тут було більше. Зараз осінь, то слабо клює, а літом то кілограма 2-2,5 ловили, я ловив. Більше зариблювати бухту можна зловити. Тільки-но привезли мальок для зариблення, Петро Васильович телефонує товаришу та ділиться новиною. Такий цей. Да, да. Хорошо, хай пускай. Що ж я буду спускати, що ви постового короба пішли чи не буду? А я не знаю. Да. Планове зариблення на Сутиському водосховищі розпочалось тиждень тому. Везуть мальок у ємкостях з киснем. Потрібно перевозити обов'язково тільки з киснем. Ну, іначе, що на перевозку 60 кілометрів в одну сторону, то може її погибнути 50-60%. На протязі того тижня ми запустили 8 тонн костолову. І на сьогоднішній день ми вже вивезли грибоохоронним патрулем 3 тонни корму. І ще близько в нас є в кількості десь 7 тонн. Весь процес зариблення контролює рибний патруль – від зважування кожного кілограма зарибка на пункті забору до випуску в водойму. Цього ж тижня розпочали зариблювати і Ладижинське водосховище. Випустили близько 8 тонн товстолоба. Цю рибу називають ще й санітаром водойм. Товстолоб, білий амур – це риба, яка чистить воду. І від цього, від кількості залежить ще й чистота води. Крім товстолоба, наші річки, ставки та озера зариблюють коропом, карасем, лящем, сомом, судаком та білим амуром, в залежності від вимог і природних особливостей кожної водойми. Сама риба нині в природних умовах розмножується погано, кажуть у рибоохоронному патрулі. А якщо врахувати її постійний вилов, то без допомоги людини відновити популяцію риби практично неможливо. Ольга Орел, Валерій Черкашин, новини.